А пістолет зможете відрізнити від автомата? От де сьогодні пролунало, що у нас 2 мільйони пістолетів? У нас пістолетів немає взагалі. От саме про це йде мова. Перше, про те, щоб не надати закон, а написати його разом з усіма, з вами, з нами, з бажаючими прокоментувати, додати, там, всі умови передбачені. Перше, по-друге, врегулювати той обіг зброї, який сьогодні вже існує на законодавчому рівні, і передбачити в цьому законі право людини на захист власного життя з відповідним пристроєм, не з рушницею. Тому що якщо ви ввечері повертаєтесь десь додому, там, неважливо в якому районі, я хочу подивитися, як ви будете з автоматом Калашникова плачити. Ну, це круто! Це круто! Ви маєте йти з маленьким пістолетом. Якщо ви хочете і відчуваєте потребу захистити власне життя і здоров'я. Якщо не відчуваєте, то, будь ласка, не треба. Вам на допомогу прийдуть ті люди, хто буде офіційно, легально володіти. Розумієте? Тут от такий момент. Так, я хотів би доповнити по поводу спорту. Вы немножко путаете. Во-первых, ну, по пистолету уже сказали, на Украине парадокс. Автоматы можно, а пистолеты нельзя. Во-вторых, речь идет не только об олимпийской стрельбе, как спортивной дисциплине, но и о других дисциплинах, в которых применяется то оружие, которое во всем мире просто оружие. Калибр 9х17, 9х19, ПМ, ГЛОК и прочее страшное название, которое из книг и фильмов могли знать. Но только у них это оружие просто, которое отличается, принято на вооружение, не принято, стоит, не стоит, это считается боеприпасом. А у нас это считается только боевое оружие, и поэтому как спортивное оно использоваться не может. Это раз. Второе. Отсутствие закона породило отсутствие спроса. И, соответственно, отсутствие спроса повлекло за собой продажу тиров под склады, продажу стрельбищ под коттеджные городки. Рушится инфраструктура. Когда будет какая-то возможная легализация, опять-таки, и таким образом возрождение культуры стрельбы и стрелковых видов спорта, возможно, индустрия будет развиваться по новой. Кроме того, проблема в том, что дело не в том, что ходят люди в секции или не ходят. Это равносильно тому, что человек хочет заниматься, допустим, автогонками, ему говорят, хорошо, вот у тебя клубная Таврия, она отдана всех. То есть ты ее взять не можешь, пришел, потренировался, сдал в гараж. Здесь задача в том, что человек имеет в своем личном пользовании свой спортивный инвентарь. Теннисная ракетка не выдается одна на всех, она каждый может пройти. Поэтому здесь действительно нюансы именно в том, что дело не только в военно-патриотическом воспитании молодежи. Спорт, тренажерные фитнес-залы сейчас развиваются на каждом углу, и люди в них ходят далеко не для того, чтобы стать чемпионом мира по бодибилдингу, а для того, чтобы поддерживать здоровый образ жизни. Так и здесь. Человек купил себе спортивный снаряд, ходит с ним по выходным или в свободное время заниматься в зал, в данном случае в тир или на стрельбище, и имеет его в собственности, а не берет его в прокат. Проблема проката еще и в том, что для того, чтобы, допустим, поехать в другой город, поехать в другую страну на соревнования, в гости, обычные какие-то межклубные мероприятия, это нормальная культура, когда один клуб приглашает всех своих друзей из других стран провести какое-то совместное мероприятие, не олимпийское, не чемпионское, просто для себя, взяли и поехали. Автолюбители, покатушечники, джипы, гонщики собираются, даже не требуется какого-то чемпионата мира, они собрались и поехали. Здесь такой возможности нет. Почему перебивку не дать возможность людям, похудити, которые занимаются спортом активным досугом, иметь такую возможность? Я, можно, я как бы так скажу, Ваня, ты есть говорит. Вот вы нас спрашиваете, зачем мы собрались и что мы хотим отстоять. Ну, типа и так, ребята, уже есть. Так вот мы пытаемся в том числе вами сказать, что, кстати, то, что есть, очень проблемно. Вот милиция сегодня там просится законопроект про подозрительную систему. Я назову два факта, вот один из них очень яркий. В декабре прошлого года, если вы помните, произошла жуткая ситуация, когда психически ненормальный, пьяный, кажется, человек начал стрельбу из ветви, по-моему, да, в одесском ночном клубе. И ситуацию спасло на самом деле только то, что магазин на каком-то из выстрелов заклинил. Он не умер, если двумя стрелял. Только два трупа осталось, и парень там получил, значит, ранение достаточно сложное. Но это произошло в декабре месяце. При содержании оказалось, что два ствола вообще было. Один стрелял, а второй еще был. Ну, по сути, это были криминальные элементы, которые приехали там со своими какими-то бандитскими разборками. Но нюанс заключается в том, что срок выдачи на них разрешения закончился еще в сентябре месяце. И никто не искал, то есть существующая ныне разрешительная система с ее якобы контролем и все, это абсолютная дегенерация, это правда. И это проблема. Второе. Вот нет закона об оружии. Мы говорим, да ладно, вот вы знаете, каким документом огромным регулируется подарочное оружие? Целым приказом министра внутренних дел, не законом Украины.
Сколько министров у нас понавыдавали там, значит, я исторические скажу, цифры, да. Не хочу закидати нікому, але за перший рік, коли був Юрій Віталійович Луценко міністром внутрішніх справ, здається, українська правда надрукувала перелік 1451 слов. То есть, понимаете, вот какая-то странная избирательность. С одной стороны, нам всем навязывают постоянно, первое, что мы нация дегенератов, что мы непременно начнем, так сказать, друг друга мочить. Просто это вот наша, так сказать, священная обязанность. А с другой стороны, тайным неким образом это оружие есть. Я заканчиваю. Вспомните историю с двумя инкассаторами, которые были убиты с третьим Ощадбанком. А кто задался вопросом? А у них-то у всех пистолеты, ТТшки были. На каком основании? Каким законом это регулировалось? Никаким. Каким-то внутренним документом, может быть, того же самого Ощадбанка. То есть, и на самом деле, ведь мы не имеем доступа к этой нормативной базе. Она всюду какая-то под грифами, она где-то как-то спрятана. То есть, получается, что какой-то части общества в каких-то ситуациях на уровне всего лишь ведомственных решений это право, безусловно, дано. И причем оно вот абсолютно безгранично. И мы говорим, да, ну, наверное, так это нормально. А мы говорим о том, что нет, должен быть закон, который в том числе все функции регулирования обращения вот этого оружия должен выписать. И не может быть так, чтобы там одно ведомство так для себя решило, это так, это так. Я думаю, что здесь сложно с этим спорить. Потому что, да, абсурд в том, что стволов в этой стране немало. И самое страшное, мы же понимаем, что криминальному миру ему закон не нужен. Но нет, вот люди, которые стали на этот путь, они вооружены, они идут. Но в этой стране они идут абсолютно. Я вспоминал этого караванчика. Мне задавали журналисты вопрос. Да, один из сегментов. Этот стрелок дал себя завести в блокированном помещении. Он знал, что он будет уходить. Но он абсолютно точно знал, что эти-то люди не вооружены никак. Он абсолютно спокойно, расчетливо пошел на поражение. Знает, что никто ему не даст отпор. Он в лучшем случае бросались на него. Мы же видели страшные кадры, значит, чем эта самоотверженность людей закончилась. Вот почему мы говорим. Это должен быть открытый, понятный всем регулятор. Потому что мы живем в каком-то сложном фальшивом обществе, где как бы есть господа, которым это вот всегда дозволено, даже домой в красивой коробочке инкрустированной золотой принесут. А есть мы с вами, которым не дозволено ничего. И вы правильно, конечно, вспоминали вот того самого человека, который доведенный до отчаяния произволом милиционера пошел, но он его из охотничьего оружия убил. Но а реакция общества какая была, его односельчане, они же там стеной стояли, требуя справедливости, они защищали этого человека. Понимаете, вот такой вот, так сказать, поворот человеческой морали. З вашого, зараз я вам додам слово, я хотів би одну деталь уточнити, чи правильно я зрозумів, що законопроект розроблений і він десь висить вже відкритим? Ні, ви абсолютно неправильно зрозуміли. Абсолютно неправильно. Законопроект зараз виглядає таким чином. Ну, для того, щоб ви розуміли. Зараз треба там 2 хвилини розповісти, знову ж таки, чистота експерименту. Ми маємо всі свої особисті симпатії до різних політичних сил в цій країні. І навіть в цій аудиторії, безумовно, є люди, які голосують там за одних, за інших, і серед нас є власники зброї, але ми вирішили, ми не будемо користуватися якимись там знайомствами або контактами в Раді для того, щоб отримати законодавчу ініціативу і подати законопроект. Ми звернулися офіційно до всіх 5 фракцій, які представлені в Україні. Ці листи були надіслані 12 вересня Верховну Раду. 16 вересня вони їх отримали. Тобто тепер 30 днів ми маємо почекати на відповідь від усіх. Сподіваюся, що нас не проігнорують всі, вже дехто зголосився. І ще 4 дні ми маємо дати їм на шлях цієї відповіді поштою, і потім ми можемо призначити перше засідання редакційної ради, до якої входять там професіонали, вже 2 народних депутати, яких делегувала фракція, значить, засідання, на якому ми остаточно затверджуємо принципи та засади, на яких має бути написаний закон про зброю. Тобто правила, до яких ми потім повертатися не будемо. І одразу наступного дня в ефірі для людей з'являється наша така початкова версія, як має виглядати 1 стаття закону про зброю. І повірте мені, людей, які щоденно передивляються на всіх ресурсах, чекають на цю новину і хочуть обговорити, надати свої пропозиції,
Их сотні тисяч. І от люди почнуть формувати. Скажуть, хлопчики, ви тут про таке забули, а тут краще формулювання взяти з такого закону, який вже діє чудово там в Чехії, а тут таке. Проходить три тижні, знову засідання про механіку, знову засідання редакційної ради, знову вони затверджують те, що люди написали. Нова стаття. І так от ми плануємо десь до початку наступного літа, наприкінці травня, закінчити саме тло закону, тобто зробити тіло, яке буде потім в подальшому подано на всі необхідні експертизи, на відповідність українському законодавству, європейському, що дуже важливо, хочу зауважити, ми вже враховуємо там європейські директиви, які стосуються того, як має бути виглядати закон про зброю цих країн, які прагнуть бути в європейській спільноті. І на антикорупційну експертизу відповідно. І вже далі будемо дивитися, коли, як подавати цей законопроект. Тобто всі громадяни України можуть спостерігати за створенням цього закону від першої літери до останньої крапки. Такого ще не було. Перепрошую, один раз було в Ісландії. Так написали Конституцію цієї країни. В онлайн. Дякую. Ви хотіли щось сказати? Позиція, будь ласка. Андрій Сидоренко, ну, по-перше, я хотів висказати свою точку зору стосовно того, що в Україні діє добре організоване злочинне угрупування, яке скоює більше половини усіх злочинів в цій країні. Це і кришування проституції, це і торгівля наркотиками, і торгівля зброєю. І це угруповання Міністерства внутрішніх справ. Тобто перше, чому потрібно, на мій погляд, людині мати зброю, це захистити себе від незаконної діяльності злочинних формувань. По-друге, я хотів підняти таке питання, яке до цього часу ще ніхто не піднімав. Україні, у спадщину від Радянського Союзу, дісталася каральна система психіатрії радянської. І людина для того, щоб отримати дозвіл на володіння зброєю, вона приносить справку не про те, що вона є нормальною людиною. Людина приносить справку, що вона не стоїть на обліку у лікаря. Але ж ви знаєте, що людина може все життя не ходити до дантиста і мати дуже погані зуби. Як планується і чи планується вирішення цього питання? Безумовно. Це складний момент, насправді чому? Тому що ми не казали про нього сьогодні в голос, якби не було достатньо прикладів з того, що так відбувається. Міліціонер, наркоман, який в Криму там постріляв. Давайте. Хвилиночку, от я вам хочу сказати нашу позицію. Дивіться, ми, звісно, можемо кидати каміння в огород профільного відомства. Але я поясню, не варто абсолютно. Вони нічим не відрізняються від нашого пенсійного фонду, від нашого облавтодору, від наших адміністрацій. Ні, хвилиночку. Облавтодор не має права носіння зброї. Дивіться, вони колись дуже вдало, цю формулювання мені підказав там колишній спікер Міністерства внутрішніх справ Володимир Петрович Перечук. Він сказав: Жора, послухай, що ти нас рада ухвалить, будуть виконувати, нікуди не дінуться. Тобто ми маємо зрозуміти, що багато питань насправді недалеко. Туди треба звертатися. От з ними треба працювати, тому що як вони скажуть... Ну, яким чином сьогодні Беркут в Києві випускав депутатів? Чекайте, це протизаконне діяльність. І робили б вони це, якби вони знали, що люди проти них озброєні. Вони там люди... Люди, так, абсолютно. Я два слова скажу. Тобто тут немає політики. Люди не можуть ходити на такі заходи зі зброєю. Розумієте? Тобто, на мою думку, і провокувати суспільство на те, що ймовірно, якщо ви були озброєні, так що бійку з Беркутом треба було вчинити, перестрілку, ні, це регулюється просто інше. Але людина на такі заходи не повинна ходити зі зброєю. На мою думку, знову ж таки, як ця думка потім буде регламентована всіми іншими, от на мою думку, не повинна. Далі. Там друга частина була, що в медичні довідки. От дивіться, в Прибалтиці, наприклад, от довідку про те, що людина може володіти зброєю, видає сімейний лікар.
людина, яка постійно спостерігає за тим, що відбувається в родині, чи є якась спадковість там, т.д. І він несе персональну відповідальність. Тобто не може бути такого, що там довідку ми з вами отримали десь в Луганську, а потім дозвіл на зброю вже можемо робити, скажімо, у Львові або навпаки у Києві. Тобто такого бути не може. Кожна людина повинна мати персональну відповідальність за свої вчинки. Інструктор, медичний працівник, викладач, який пояснив про наслідки неправомірного застосування зброї. Це ж вам курси. Ви думаєте, що за три години, де я можу за три тижні інформувати, щоб навчити нормально. Тобто це буде така штука, тобто фільтри мають бути скрізь. Перший фільтром членство в якихось там профільних асоціаціях, федераціях, немає різниці. Перший фільтр, другий фільтр. Звичайно, чому? Тому що на цьому етапі ми хочемо отримати так само якісного власника зброї. Так само. Чому? Тому що ж наші ж діти так само залишаються тут. Ми ж нікуди не уїжджаємо. Ми робимо те, в чому будуть жити наші близькі, друзі, всі. Тобто ми абсолютно відповідальні до цього стану, свідомо. Тобто тут варіантів немає. Я хотів би доповнити. Опять-таки, одна з основних ошибок противників закона об оружии, это мысль о том, что вот, или даже не даже поддержка противников, но даже тех якобы сторонников, от которых, ну, по мере сил я думаю, мои друзья хотят каким-то образом откреститься, что вот наличие оружия позволит гражданину защитить себя от произвола чиновника. Никогда, ни в одной стране, даже ни в одном здравом смысле не может быть оружие применено для каких-то политических или социальных проблем. Оружие применяется только в трех случаях. В этом отношении, на удивление, на Украине очень хорошо прописана статья Уголовного кодекса. Что-что? Как она работает, это уже другое, это проблема к судебной системе, которая там частично коррумпирована, частично не хочет этим заниматься. Частично. Но статья прописана очень хорошо. Не является превышением предела необходимой обороны и причинение любого вреда, в том числе с применением оружия, в случаях. Первое. Нападение вооруженного лица. Второе. Нападение группы лиц. Третье. Вторжение в жилище. Вот эти три пункта на самом деле очень четко оговаривают те случаи, когда применение оружия будет обоснованным. То есть, грубо говоря, угроза непосредственная, прямая, явная угроза жизни и здоровью человека. Никакие чиновники, никакие конфликты социальные, политические не являются в данном случае прямой угрозой здесь и сейчас жизни и здоровью. Поэтому это действительно хочется раз и навсегда донести и, по крайней мере, стараться это делать всегда. И вот еще, вот, вы не сгадали, я возьму на себе инициативу. Дуже вдалий приклад з Врадіївкою. Ми поміж собою обговорювали. Ну, той жахливий злочин, зрозуміло, ми всі знаємо, хто його скоїв, і немає навіть сумнівів, що це так відбулося. Реакція потім села. Село пішло громити, ламати цю будівлю. Що робили? Кидали каміння, вибивали двері, вибивали вікна, намагалися підпалити шляхом кидання пляшок з обернувою сумішю. Але ніхто не вистрілив. Дивіться, який чудовий приклад стану суспільства і відповідальності за власні дії з власною зброєю. Невже ви не думаєте про те, що там через хату або через дві ствол обов'язково є легальний мисливський, з яким він або на зайчика, або на качку ходить. Там вже інше питання, коли. Але ствол є. Так от пострілу, ще раз скажу, там, з однієї мисливської рушниці в ті двері було б достатньо, щоб просто винести тут. Розумієте? Ніхто не стріляв. Чи не красномовно це свідчить про те, що суспільство, ну, адекватно ставиться до зброї, яка в них існує? І от тепер скажіть, будь ласка, ну, є власники зброї, які там мають багато стволів, там, хтось має. От він має вже той автомат Калашникова. Ну чим він стане для нас з вами небезпечніше, якщо він буде мати ще пістолет, який так само буде на обліку, відстріляний, коли буде чітко зрозуміло, як його вирахувати. От чим він стане ще більш небезпечним? Поясніть, ми не можемо зрозуміти відповідь на це питання. Тому, коли ми кажемо, що не вистачає в наших опонентів аргументів, ми чітко знаємо, що аргумент в них один – наб'ються. І один одного пристріляють. Запам'ятайте цю послідовність. І коли будете чути, то одразу питаєте, чи в нас є така модна штука, деякі з народних обранців дозволяють собі заявити, що в країні половина ідіотів, і дозволяти їм володіти короткоствольною наїзною зброєю не можна. Завжди виникає два питання. Перше питання, до якої половини він відносить себе? І чи згодні з цим відношенням, з цим розподіленням глядачі, які на нього дивляться? От і все.
Ні, ну але можуть, ваші опоненти можуть сказати, от Брейвік, наприклад, він Брейвік це класичний але приклад Уна Бомберса. Дивіться, якщо людина готує якийсь злочин, от так от таємно, тихесенько, ви ніколи нічого не зробите. Насправді ми можемо вам розповідати про багато чого, але от такі винятки, вони красномовно свідчать про потрібність існування права. Ведь Брейвік поїхав на острів Утоя, на якому знаходилась кипа оцих діточок і один поліцейський без зброї. Тобто він заїхав на сафарі. Хто міг йому завадити? Ну хто? Хоч би один пістолет був би там, у того ж поліцейського. Ні, ніхто. Він ходив і стріляв їх як куропата. Просто раз, два, а це двочку. Я хотел бы дополнить еще опять-таки, у меня хороший статистический пример. Как раз после первой пресс-конференции МВД выступила со своим очередным заявлением о том, что нельзя, потому что вот живой пример. На Украине за 2012 год было совершено 300 с чем-то убийств с применением огнестрельного оружия. Многозначительная пауза, из них 59 из законно зарегистрированных. То есть цифра 59 за год из, грубо говоря, около более миллиона законно зарегистрированных стволов. То есть как бы да, 59 тоже цифра. И буквально через неделю на портале, там портал юридический, то есть вроде адекватная цифра, за первое полугодие 2013 года 2700 смертей вследствие ДТП. Из них за выходные два дня 22 трупа. Еще. Если проводить разбор статистики, то есть как бы да, Брейвик один, там какая-то ситуация, два, три, три на несколько десятков миллионов штатов, 59 на более чем миллион в Украине и 2700 за полгода из-за машин. Давайте запретим машины. Нет, еще один момент, чекайте, и так само Минстат звітував про те, что в Украине от двух злочинцев за первое півріччя 2013 года загинуло 4069 людей. Ви тільки подумайте, 4069 за півріччя, значить за рік скільки ми отримуємо? 8 тисяч, гарантовано. В принципі, минулого року було трошки менше. Так потрошки збільшується кількість. Це що означає? Ми не дали людям шанс от тим, які загинули. У них не було навіть шансу. У них не було права, не було закону і не було шансу. Ми можемо казати про те, що більшість з них може бути непідготовленими, там розгубитися і не знати, як застосувати, або що. Ми можемо це тільки розповідати. Але спробуйте розповісти це все їх родичам. І спитати родичів тих загиблих. Друзі, а ви б хотіли, щоб в той момент, коли вбивали, різали, щоб в нього була можливість захистити себе? Хотіли? І от тут треба з такої точки зору подавати ще цю проблему. Тому що для нас це з вами така, знаєте, статистика. 4069. Ну 8, що там учень не сказав? 8 тисяч. А там а от так, щоб візуалізувати, от просто подивіться. Ви їдете машиною, бачите, віночки стоять повз дороги. Там загинув, там загинув, там загинув. Так от вбиває не менше, а можливо навіть більше. Просто їдете і дивіться, оцього вбили, оцього вбили, оцього вбили. Оцей не мав можливості захистити себе, і цей не мав можливості. И еще буквально одну фразу хочу дополнить, что если человек считает, что оружие для него лично неприемлемо там, по религиозным, морально-этическим соображениям, то действительно надо дать возможность, чтобы это оружие было у тех, кто сможет защитить себя, своих близких и даже этого же человека. И очень хороший пример, когда вот сейчас в интернете есть все, и ситуация с Караванской стрелком, и ситуация по штатам, вот это расстрел в Нью-Йорке, который где-то там сейчас был, когда там стреляли военнослужащих. Один из таких очень хороших. Да-да-да, один из хороших примеров – это ситуация применения оружия на какой-то конференции. То есть сидят в президиуме солидные люди, и перед ними куражится с пистолетом, угрожая им там, какой-то местный житель. Куражился, что-то от них требовал, и после чего начал стрельбу. Он успел стрелять буквально одного или двух. Он провел два выстрела, и когда те, кто сидел в президиуме, тоже там далеко там, не молодые ребята, а солидные там, пузатые дети, они поняли, что уже это уже не просто кураж, это смерть. Кто-то из них вскочил и бахнул ему в голову, и, по крайней мере, оставшиеся, кто кого он не успел стрелять, остались живы. А так он там спокойно их всех дострелял бы прям тут же на все эти видео. Да, просто возможность, что кто-то сможет защитить, не анализ, хотите, не имеете, анализ, кто-то сможет защитить вас. Будь-яка подія, гучний шутинг. Що це таке? Є зброярське лобі, я сьогодні представив вам його, не можу кожного персонально, тому що я ще не знаю це всіх мільйонів людей, а обов'язково скажемо. А є антизброярське лобі.
Чому? Тому що ознакою вільної демократичної країни у будь-якому суспільстві є право людей володіти зброєю. Це класика жанру. На мою думку, все, що відбувається в Америці, воно навколо зброї точиться тільки за рахунок того, щоб позбавити цю страну демократії. Це точно вам кажу. Вони хочуть забрати у них зброю. І потім я не пригадую, як звали того ідіота, який розстріляв людей в кінотеатрі. Пригадуєте, був такий рудий, щось він там викреслився. І пішов десь ще 12 чи 15 бив. Так потім, вже коли почали розбирати ситуацію, з'ясувалося, що в тому містечку, де він жив, він обирав кінотеатр. Тому що тільки один з 12 чи з 15, тільки в одному заборонено проносити зброю. І який знаходиться на відстані дуже великій. А поруч з ним, де він там мешкає, були ті, що там, але там зброя дозволена. Тобто він не пішов туди, а він цілеспрямовано їхав в той кінотеатр, де зброя заборонена для просто. Знову ж таки правило, там, де ніхто не зможе дати опір. Оце правило. Що ви зробите, будь ласка? Назвіться, будь ласка. Святослав Стеценко представляє громадянську організацію «Поступ». Право громадянина на зброю для нас – це програмна вимога. І ми готові долучитися до пропаганди вашого законопроекту в суспільстві і будемо далі це робити. Чудово, зараз проводимо. Але право на зброю – це не лише право на самозахист. Це взагалі право громадянина. Питання таке для всіх, хто проти зброї. А чи можна довіряти майбутнє країни людині, котрій не можна довірити в руки зброю? На нашу думку, не можна. Не обов'язково людина зобов'язана купувати зброю, але право громадянина, котрий може обирати владу або самому бути владою, володіти зброєю, ми вважаємо невід'ємним. Так може хтось висловиться, хто проти зброї? Я... До того, як прийняти цю тезу, ми проводили дискусію в своїй організації. Я прошу продовження хотів сказати. От знаєте, от як ми сиділи і забули, от мені навіть соромно. От є такий важливий момент. Для чого потрібен ще закон про зброю? Це підґрунтя до можливих і цілком ймовірно дуже потрібних змін навіть в військовій доктрині країни. Від ні для кого не секрет, що, на жаль, наша армія перебуває не в тому стані, коли вона здатна виконувати там серйозні якісь бойові задачі. І маленькі країни, які знаходять і мають позабоковий статус, вони дуже часто обирають модель таку, як Швейцарія. Тобто ополчення має бути, резерв має бути. До речі, учора тільки розбирали ситуацію в Естонії, класичний приклад, в них ще є Кайцеліт. Якщо ви знаєте, що це за організація, це Союз оборони. Тобто структура, яка побудована на цивільних, але яка підпорядковується Міністерству оборони, яку Міністерство оборони утримує, видає зброю, допомагає облаштувати там ці приміщення і все. Хто нам сказав, що це нам не згодиться? Сергей Цегипа, агентство News24.ua. Я, у меня небольшая реплика. Первое, до пожелания организаторам, хорошее мероприятие, только нужно и другую сторону приглашать. Понимаете, получилось между собойчик единомышленников. Если бы вы хотя бы кого-то с МВД пригласили, любого, особенно с дозвольной системой, то тут хотя бы нечто похожее на спор. А так получается, мы друг друга убеждаем в том, вот эксперты убеждают средства массовой информации о том, что нужно информировать. Да, нужно информировать. А где же те, которые, они же будут действовать подпольно, ну как бы под субмортом. Поэтому я хочу, можно я закончу? На сегодняшний день вот эта ситуация с отсутствием четкого закона об оружии, она является показателем, вот некой, носителем некой коррупционной составляющей этих подзаконных актов. Вот сейчас я хочу обратиться к коллегам-журналистам. У кого из вас есть травматическое оружие? Разрешение официально, вот кроме меня. Разрешение и оружие. То есть я в свое время, когда занимался... Ну, по травматическому говорим. Ну какая... Это просто приобретение травматического оружия, вот эксперты подскажут, разрешено отдельным категориям, в том числе и журналистам. Так вот я спрашиваю, почему выделяют категорию журналистов, что оно дает? Я вот на своем примере скажу, что занимался антикоррупционными расследованиями, получил угрозы, приобрел оружие, и что оно мне дало? Меня чуть не убили, было бы при мне пистолет,
кончилось бы еще плачевнее. Поэтому, а вот такие составляющие дать какой-то категории, там, по-моему, кроме журналистов еще кто-то входит. Журналисты-дружинники. Да, ну, дружинникам не знаю, но журналистам, вот в частности, ко мне там, как одному из руководителей средств массовой информации, обращается человек, помоги сделать разрешение на оружие. То есть, понимаете, не должно, надо, либо все играют по одной дорожной карте, не должно быть. Вот чем журналист лучше слесаря, да, ну, как бы, на него то, его тоже могут прибить за неправильно подключенный там кран или еще чего-то. Поэтому в данном случае мероприятие хорошее, но пока у нас не будет вот этих оппонентов, которые вы лучше знаете. И первое, конечно, это наша правоохранительная система, которая на этом зарабатывает впрямую, в косвенную. Я просто сейчас посмотрел, перед тем, как идти, посмотрел на свой дозвол СБРУ и увидел, что через 3 месяца надо продолжать. Это опять хождение, либо кому-то заплатить, либо опять возьми справку о том, что ты не ИШа. Ну, спасибо. Борис, я хотел бы уточнить у вас, вы просто было пояснил, но то есть ту ситуацию, которая на вас нападала, и якби вы сказали, что якби у вас был пистолет, то было бы еще гирше. Я скажу почему. Потому что обычно, если спланированное нападение, и получилось так, что я за 2 дня до нападения обращаюсь на личный прием к начальнику ГУВД о том, что на меня готовится покушение. И что? И ничего, просто в подъезде собственного дома, ну там работали профессионалы, то есть не успел, не то чтобы, добили бы тем же оружием. Выдернули пистолет и выстрелили, то вы думаете, что гирше бы всего было бы? Так, если готовят профессионалы, то ты не... На самом деле, во многом это тоже сказка, но... Давайте не будем преувеличивать значение профессионалов и невозможность простого человека научиться элементарным навыкам самообороны. Если опять-таки, когда вы подавали документы, вас бы четко обязали пройти там месячный, полуторамесячный курс владения оружием, поверьте, вот именно для бытовых, никто бы не делал из вас спортсмена, никто бы не делал из вас сотрудника спецподразделения, вас учили бы примитивным, простейшим навыкам. Вы мне не объясняете, я сам офицер, поэтому... Вот как раз без обид, именно я объясняю, по одной простой причине, этих офицеров за 10 лет обучения насмотрелся столько, что... Почему я их и учу в итоге, что там очень все плохо, в том-то и дело, я офицеров и спецподразделения, в том числе и кассаторы, это отдельная печальная тема. В том-то и дело, обучение именно простейшим навыкам, взял, достал, выстрелил, ближняя дистанция, попал, обезопасился себя. Если вас заставляли делать, то есть, пожалуйста, не вопрос. 24 часа ты получаешь справку, только принеси нам то, что ты прошел эти курсы. Смогли бы. И во многим такие случаи строятся именно на том, что в первую очередь это будет из хулиганских побуждений на ближней дистанции. Это все, по крайней мере, снизит вероятность того, что это все закончится печально. И уже то, что это снизит вероятность, заслуживает того, чтобы это делать. Я не реплику, я дуже вибачаюсь, бо це питання пролунало. От з приводу МВС, ну немає більш закритої і неумної організації, ніж вони. У нас за плечима десятки запрошених для якихось відкритих розмов. Це правда. І я знаю багато випадків, тому що я працював руками над законом про охоронну діяльність, над іншими ситуаціями. Міліція не йде на таку розмову. Вона до неї, по-перше, не готова. Інколи навіть більше інтелектуально не готова. А по-друге, оце її позов в нашому суспільстві. А так не може бути. Ми після Врадівки, я перше, що сказав, ну багато ж ефірів там за плечима, я кажу, одна єдина проблема, якщо цей орган стане дійсно відкритим і почне хоч трошки видавлювати з себе правду, але завжди правду в будь-якій ситуації, то самій системі стало б легше. Але цю думку хтось має собі в голову з тих от високих генералів взяти. Вони, на жаль, цього поки не розуміють. Богдана Бабович. Так, якщо можна, я маленька репліка і запитання. По-перше, щодо організаторів. Є різні формати. Один із форматів, який ми запропонували на прес-клубі, саме такий. Як журналіст з досвідом можу сказати, що будь-хто, і мені колеги підтвердять, якщо готують подібний матеріал, вони обов'язково поїдуть і візьмуть коментар в іншої сторони. Я думаю, що це так.